Вечір добрий усім глядачам. Ми розпочинаємо новини, а разом і новий тиждень. Сьогодні у випуску. Запис на субсидії стартує 1 квітня. 30 вінницьких автоцистерн відправились до Єгипту. Вінничани прибирали парк лікарні імені Ющенка. Активні вінничанки дефілюють по життю. Час, відведений на подачу документів для реєстрації кандидатів у президенти, вичерпався. Відтак про свої наміри балотуватися на найвищу посаду в державі заявила рекордна кількість претендентів – 46. Сімом з них Центральна виборча комісія вже зареєструвала, 12-тьом відмовила. Рішення по іншим 27 претендентах буде прийнято до 4 квітня. Серед самовисуванців – Наталія Королевська, екс-міністр соціальної політики України в уряді Януковича. Сергій Тігіпко – заступник голови партії регіонів, екс-віце-прем'єр-міністр України. Юрій Бойко – екс-міністр енергетики та глава правління «Нафтогазу». Вінничанин – громадський діяч Сергій Щетинін. Лідер правого сектору – Дмитро Ярош. Але все ж більшість із цього списку – люди не надто відомі на українській політичній арені. Чого не скажеш про партійних кандидатів. Анатолій Гриценко – від громадянської позиції. Юлія Тимошенко – ВО «Батьківщина». Петро Порошенко, як не дивно, від «Удару». Петро Симоненко – без сюрпризів, Компартія. Олег Тягнибок йде від «Свободи», Михайло Добкін – від партії регіонів, а Олег Ляшко – від власної, радикальної. Одним із найекстравагантніших кандидатів на президентське крісло став представник інтернет-партії України Дарт Олексійович Вейдер. Як з'ясували журналісти, під його маскою ховається програміст із Києва на ім'я Олексій Шевченко, заступник лідера інтернет-партії. Кожен із кандидатів зобов'язаний внести заставу у розмірі 2,5 мільйона гривень. Повертають ці гроші лише переможцю президентських перегонів та тому, хто пройде у другий тур. За даними соціологів, що вже складають рейтинги фаворитів, основна боротьба за пост глави держави розгорнеться між Юлією Тимошенко та Петром Порошенком. Ну а перед тим, як подати документи до ЦВК, Петро Порошенко попросив благословення у земляків. На кількатисячному віч він запевнив вінничан, що їхня підтримка його як кандидата – то запорука будівництва нової держави. Розповів, в якому ж напрямку їй слід рухатись. Крім того, пообіцяв, що вибори 2014 року будуть без чорного піару. Я зроблю все можливе, щоб вибори президента, вибори найвищої посадової особи держави залежали тільки від українців. І не питали нарешті дозволу на обрання нашої влади. Ні в Москві, ні в Брюсселі, ні в Вашингтоні. Долю України мають визначати українці. Тим часом прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк збирається звільнити 10% чиновників. Про це він заявив одразу, як Верховна Рада проголосувала антикризовий пакет законів від Кабміну. Зокрема, зазначив. Якщо нам проводити справжню реформу, яка передбачає передачу повноважень з Києва на місця, то нам не потрібно і 240 тисяч чиновників. Тому перша ініціатива була скоротити 40% чиновників відразу. Але ми зробили таким чином. Перше скорочення – 10%, друге – скорочення автопарку автомобілів органів державної влади на 50%. І з завтрашнього дня газ дорожчає на 29% для української промисловості та 64% для держустанов. Так вирішила Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Про це повідомляє прес-служба відомства. Наприкінці 2013 року Україна та Росія домовились про ціну на газ у 268,5 долари за 1000 кубометрів. Тож з 1 січня 2014-го знизилась і гранична ціна на газ для промисловості. Промислових споживачів на 10% і для держустанов на 29%. Однак після зміни політичного керівництва України наприкінці лютого Росія, яка відмовляється визнавати нову українську владу, вирішила розірвати всі попередні домовленості. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк неодноразово заявляв, що ціна російського газу для України за 1000 кубометрів з 1 квітня може зрости вдвічі. Ну а вже за місяць подорожчає газ і для населення одразу в половину. Тож вінничани вишиковуються на оформлення субсидій на літній період. З 1 квітня стартує попередній запис. Документи приймають у територіальних відділеннях Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» до кінця вересня місяця. Саме ж нарахування державної компенсації на житлово-комунальні послуги почнеться 12 травня. Хто має право на її отримання та чи збільшиться кількість заявників у зв'язку з підтримкою
підвищенням тарифів на газ, з'ясовувала Олена Гук. Пенсіонерка Тетяна Маслова 3 роки, як користується субсидією на житлово-комунальні послуги. Каже, якщо б не вона, платила б на 200 гривень більше. Жінка зізнається, відчуває себе соціально захищеною і подорожчання газу її не лякає. Побоювань ніяких в мене немає, тому що при наявності субсидії або оформляється нова субсидія на нові тарифи, або якщо цей перерахунок, це підвищення відбувається у межах дії моєї субсидії, то автоматично робиться перерахунок розміру субсидії. Я сплачую свої 10% пенсії, а все інше доплачує держава. Вже завтра Тетяна Маслова піде займати чергу на оформлення літньої субсидії. Існують 4 варіанти для того, аби записатися у чергу на оформлення субсидії. Перший – зателефонувати, але дзвонити потрібно у прозорий офіс за місцем свого проживання. Другий – безпосередньо прийти до центру адміністративних послуг і все зробити там. І третій – найбільш прийнятний для зайнятих людей – записатися в електронну чергу і замовити через інтернет талончик. Останнє – це вінницьке ноу-хау. Претенденту досить володіти комп'ютером на рівні юзера. Необхідний формуляр знаходиться на сайті міської ради. Вся внесена інформація разом з бажаним часом та днем прийому потрапляє до менеджерів прозорого офісу. Майже така ж сама процедура і в центрах адмінпослуг, але замість комп'ютера у допомогу – термінал. Прийшовши сюди до управління, якщо вона безпосередньо перший раз, вона може і за допомогою фахівців наших дівчат, головних спеціалістів, адміністратором, а якщо вона вже не перший раз оформляла субсидію, підходить до термінала, тут є рубрика «Попередній запис». Нічого не потрібно, тільки нажати цю кнопку «Попередній запис», де відповідно виходить талон. Наприклад, вказаний номер, попередній запис, номер 110. Чергу видно на табло. Вона співпадає з номером на талоні. Там же на екрані вказується і робоче місце адміністратора, який веде прийом. Після співбесіди претендент на субсидію отримує талон з переліком необхідних документів. Це якщо пенсіонери, це пенсійні посвідчення, трудові книжки, що вони не працюють. Якщо це працездатні особи, то довідки за попередні 6 місяців про доходи. Якщо є діти, значить свідоцтво про народження дітей. Якщо це приватний сектор, значить має бути технічний паспорт, домова книга. Право на субсидію сьогодні мають громадяни, у яких плата за комірне забирає левову частку сукупного доходу. Ще до відвідин спеціаліста кожен претендент може вирахувати свої перспективи на інтернет-калькуляторі субсидій. Якщо, наприклад, є пенсіонер, да, дідусь, він отримує 1000 гривень пенсії. Його обов'язкова плата, яку він має сплатити, це 10% відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобто він повинен сплатити 100 гривень обов'язкової плати. А у нього за житлово-комунальні послуги нараховується 150 гривень. От 50 гривень – це і є уже субсидія. З 1 травня газ для населення подорожчає на 50%. За словами заступника міського голови Андрія Реви, це носитиме символічний характер. На 50%. Це значить, що якщо платили, наприклад, 300 гривень за рік, то будуть платити 450. Тобто суттєвого підвищення тарифу по цьому сегменту житлово-комунальних послуг немає. Тож серйозного зростання кількості людей, які претендують на літню субсидію, не очікується, говорить Андрій Рева. Інша ситуація із майбутнім опалювальним сезоном. З 1 жовтня, крім підвищення ціни на газ для населення, яке відбувається з 1 травня, передбачено, з 1 липня, вибачте, буде підвищена ціна на гарячу воду і опалення. І там підвищення буде складати порядку 40%. І отут зростання тарифів буде відчутним для населення більше, ніж це було, скажімо, в травні. І в зв'язку з цим ми також очікуємо зростання кількості звернень за субсидії в осінньо-зимовий період. За прогнозами спеціалістів, взимку армія субсидантів збільшиться з 18 тисяч до 25, але то в межах доступного фінансування, запевняють в мерії. Тож ніяких проблем із наданням компенсації за житлово-комунальні послуги не буде. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
У Єгипті підтримують вінницького виробника. 45-й механічно-експериментальний завод по міжнародному контракту відправляє в арабську країну автоцистерни. Нещодавно відвантажили вже третю партію. Всього підприємству замовили 209 цистерн на загальну суму 20 мільйонів гривень. А ще кілька років тому 45-й завод був на межі банкрутства, оскільки орієнтувався лише на державу, що не давала жодного замовлення. Про друге дихання 45-го Вадим Потатуєв. Ці автоцистерни для пального – гордість 45-го експериментально-механічного заводу. Їх серійне виробництво розпочали всередині минулого року. Замовник – Арабська Республіка Єгипет. За 209 автоцистерн українського виробництва платять 20 мільйонів гривень. По контракту нещодавно відправили третю партію. Майже 70% продукції заводу виготовляється на експорт. Держзамовлення – жодного. Дивлячись на наш статус державний, ми не маємо на жодної гривні державних замовлень. Все те, що ми знайдемо нашими зусиллями, воно нас сьогодні тримає на плаву. Сільгосптехніка, причепи, насоси. На підприємстві беруться за будь-які роботи. Аби тільки не стояти. Примудряються збирати техніку для закордону ще на дідівському обладнанні. Міська влада підтримує як може. Завод сплачує лише чверть встановленого податку на землю. Але цього замало, зізнаються керманичі міста. Підприємству потрібне державне плече. Досить важливо задіяти інтерес армії до того, щоб були відповідні замовлення по відповідних там можливостях, які робить безпосередньо завод. Тому спільними зусиллями однозначно в цьому відношенні треба працювати. До 2015 року на заводі планують майже втричі наростити виробництво і в два рази збільшити штат, аби отримати прибутки на 100 мільйонів гривень. Та без державної програми плани так і залишаться на папері. Вадим Потатуй, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Три машини сміття вивезли після суботника із парку біля лікарні імені Ющенка. Навести там лад після зими взялися мешканці мікрорайону Поділля. Традицію весняного прибирання вони започаткували ще у 2011-му. Тоді назбирали втричі більше непотребу. Без мітли, але з натхненням працював на цьому суботнику і наш репортер Вадим Бетатуєв. Суботнього прохолодного ранку перед входом до парку лікарні Ющенка зібрались мешканці мікрорайону Поділля. Після короткого інструктажу, озброївшись пензлями, фарбою та пакетами для сміття, вони йдуть на прибирання. Ірина на такий суботник приходить вже третій рік поспіль. Говорить, частенько гуляє у парку із сином, тож і на прибирання взяла його з собою. Звичайно, що він привчався, що так само треба не тільки смітити і прибирати. Стараємося не смітити, але прибирати перш за все. Прибирати, ходити. Всяке дихати повітрям, очищати наш парк. Суботники на території лікарні Ющенка мешканці Поділля влаштовують вже четвертої весни. Згадують, в перший раз вивезли звідси 9 машин сміття. У минулому році назбирали всього 3. Менше смітять і, відповідно, менше вивозимо. І сьогодні дуже приємно, що люди прийшли з дітьми. Переважно ті діти, які вже прибирають, вони ніколи і навіть іншим дітям говорять, що ніколи не можна смітити там, де ти живеш. Окрім прибирання, люди фарбують лавки та урни, які встановили тут минулоріч. Робота кипить. Для них це вже не просто суботник, а своєрідна акція чистоти. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тобто ми сподіваємось, що наш урок сприятиме тому, що люди будуть менше смітити і будуть бережно відноситись до нашої природи. Неповних 3 машини сміття – такі результати наведення порядку в лікарняному парку. Прибічники чистоти говорять, на цьому не зупиняться, попереду ще суботники у власних дворах. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Дефіле заради миру. Учасниці громадського проекту «Дефіле по життю» завершили його світським раутом. Впродовж 2 місяців учасниці творили добрі справи для тих, хто уваги потребує найбільше. Придумали таке в громадській організації «Розвиток» і вже втретє реалізували у Вінниці. Чим дивували благодійниці цьогоріч – далі Оксана Святенко. Традиційним світським раутом завершився і цьогорічний проект «Дефіле по життю». Протягом місяця його учасниці втілювали у життя соціальні ініціативи, допомагали дітям з дитбудинків, ветеранам, інвалідам і навіть тваринам. У тому році ми організували 5 соціально-благодійних проєктів, а в цьому році вже 12. Але як для мене, саме головне, що ці проекти не є показовими, ці проекти були дієвими, в них брали участь люди, яким учасниці проекту допомагали.
Ці дівчата провели акцію «Протягни руку ближньому». Дітям з неблагополучних та соціально незахищених сімей із Турбова влаштували екскурсію до краєзнавчого музею, прогулянку Вінницею, похід у боулінг, більярд та декілька майстер-класів. Спочатку вони були закомплексовані. Якщо так говорити щиро, вони чомусь їм не дуже було цікаво, вони щось так дивились, чи подобалось їм, я не могла зрозуміти. Потім вони вже війшли в цей кураж, їм сподобалось. По дорозі додому, Оля, що вони тобі казали? Було одне питання, чи буде в наступному році така ж сама екскурсія і поїздка до міста Вінниці. Родзинкою цьогорічного світського рауту стало дефіле учасниць. Його провели вперше. Дехто з жінок вийшов на подіум зі своїми чадами, як Марина Присняк та її 5-річна донька. Мені дуже багато емоцій, дуже багато енергії, дуже багато якогось адреналіну. Тобто велике щастя. Мені здається, що для жінки от, це є момент відчути от, свою вагомість, свою значимість і те, що ми можемо доказати, що ми варті і уваги, і ми можемо робити якісь сміливі кроки. А тобі сподобалося відбувати в подіумі і чому? Світлана Теренчук у проєкті «Дефіле по життю» уже вдруге. Цьогоріч одразу у двох ініціативах – «Мистецтво краще, ніж вулиця» та «Жінка за будь-яких обставин». Крім того, саме у її нарядах дефілювала частина бізнес-леді. Мої сукні лише підкреслили цю красу, цю енергетику, просто неймовірно, яка сьогодні була в очах у кожної жінок, не лише у моїх сукнях, а взагалі усіх, хто приймав участь у дефіле. Тому що не кожен день ти можеш походити у вечірні сукні, показати свою фігуру, свою красу, свою зачіску. Знайшлось на світському рауті місце і несподіванкам. Леді виявилися не лише успішними активістками, а спортсменками і навіть танцівницями. Це була імпровізація. Я все переробила, вийшло трошки інакше, ніж я планувала. Учасниці не професійні моделі, але із завданням справились. Таке враження після роботи над проєктом залишилось у Лілії Поліщук. Вона навчала дівчат дефілювати. Для цього було лише два заняття. Насправді в кожній з нас є оця грація, цей шарм. І це абсолютно не просто, абсолютно не важко, а зовсім просто. Саме головне – захотіти це зробити, щоб це було в твоє задоволення. Головний меседж цьогорічного проєкту – «Жінки заради миру». Тож під завісу рауту його учасниці вийшли до глядачів із жовто-блакитними кульками. І ще раз підтвердити – творити добро людям нічого не заважає, хіба що небажання почути один одного. Оксана Сетенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ось таким був день сьогоднішній. Більше новин шукайте на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Віта, живий телеканал нашого міста щодня о 19:00. Говоримо лише про актуальне. Дякую, що ви з нами. До зустрічі завтра. Далі погода. 1 квітня у Вінниці буде сонячно, без опадів. Північний вітер із швидкістю 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометру піднімуться до позначок 0 плюс 2, вдень буде 7-9 вище нуля.